Вітаю на святковому марафоні «День міста 2019». Мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо зі знаковими постатями, що вплинули на розвиток Дніпра. З нами міський голова у 1999-2014 роках Іван Куліченко. Іван Іванович, я вас вітаю. Вітаю. Власне, перше питання. З якими почуттями зустрічаєте День міста? Що відчуваєте під час цього свята? Ну, люблю я це свято. Багато років ним жив, мріяв, щоб відродити в тому вимірі, яким я бачив святкування 200-річчя. Я був студентом і бачив, як на баржах артисти, відомі за всю Радянського Союзу. І це не забувається. Не забувається. Коли я став міським головою, наближалось 225 років. Тобто 25 років по тому, і я розумів, що треба готуватись, треба зробити було перші кроки, як це робити. І ми в 2006 році об'явили, що більше в Дніпрі День міста не буде святкуватись в театрі опери балету чи навіть на стадіоні, тому що якщо 30 тисяч прийде, то це не мільйон. Які гості, хто мав би право побачити, як святкує місто. Прийде чи не прийде, це його справа. Попробували. Особливо в міліції було важко в той час з пивом. Я згадую, як горнули погрузчиками і в КАМАЗи загружали сміття пізно, майже всю ніч до ранку. Але вже на 225-річчя свято відбулось. Люди вже зрозуміли, що це їх свято, і жодного порушення дисципліни. Я не говорю вже там вбивство, зґвалтування чи якісь мордобої. А саме свято, звичайно, що подарунки, що багато майданчиків де святкували, але головна гордість, як на той час було, нам вдалося домовитись, нелегко скажу, домовитись, щоб парад феєрверків переїхав з Ялти в Дніпро. Там якраз відбулася зміна керівника міста, і вони ще не замовили, а таких фахівців з піротехніки було не так багато в той час. І я думаю, що мешканці Дніпра ще добре пам'ятають, коли з барж один за одною команди робили свої програми, потім там підсумовано, на другий день вручали якісь їм подарунки тим, хто переміг. Але це дало такий поштовх, незважаючи на те, що наступні були 26, 27, там 28 років, уже в частині феєрверку ми не збавляли. І були по дві баржі, були по три, було одночасно і з баржі, і з мосту. До нас їхали з Запоріжжя, з Полтави, Кіровограда, спеціально, щоб побачити ці свята. І, звичайно, це дуже важливо. Місто повинно готуватись к подарунок. Люди, вони чесно працюють, важко працюють, особливо зараз складна економіка. А люди заслуговують, дніпряни. Вони себе показали вже не один раз, в тому числі і з цією війною, яка йде, що це особливі люди. І вони мають право на свято таке. І вдячний міському голові сьогодні Борису Філатову, що свято відбувається. Може, менше подарунків, поки вони підготували, да? Але зелений гай, сьогодні новий парк, який будуться на набережні, достойні об'єкти для нашого міста. Тому з великим задоволенням, я не пропустив жодного дня міста, з великим задоволенням і я більше. Ну, зараз там в офіційній частині прийму участь, а потім, мабуть, більше з онуками. І походимо, подивимось, побачимо, посвяткуємо, порадіємо за Дніпро, за те, що воно живе і розвивається. Тобто ви будете разом з людьми святкувати? Звичайно, звичайно, як завжди. Як Іван завжди. Іванович, майже 15 років ви очолювали місто. Що за цей час, з вашої точки зору, вдалося зробити? В різні часи, і, як кажуть, і різні були мрії, і різні завдання. Ми колись починали
в такій ситуації, особливо з фінансуванням, особливо з фінансуванням інфраструктури, що там говорити про будівництво якихось масштабних об'єктів, коли для того, щоб почистити сніг, ми відрами переливали соляру з одного КАМАЗа чи КРАЗа в інший. Складні були часи. Але для мене, яка людина, яка виросла на Амурі, і всю свою молодість я їздив і в інститут, і пізніше по передовій в місто. Я жив в самому кінці, на Загорській, в самому кінці передової. І скажу, що коли переконали Яцубу, що він же колись був першим секретарем Амурдніпровського райкома партії, був секретарем міського, коли він став у нас головою адміністрації. Обласної адміністрації, коли показали всі можливості, як зараз можна пройти, всі за нього не брались, тому що багато зносить, більше 200 будинків, це дуже важко зробити. І ми показали разом з проєктувальниками такий варіант, коли знесли, майже 29 квартир ми віддали, 26 будинків зносили. Знесли, але не дві сотні. Десь ризикували тим, що дорога пройшла по озеру, комплекс робіт. Але на сьогодні я не розумію, як можна було б їхати на Київ чи на Полтаву з тим обсягом транспорту, який йде сьогодні, якби цієї дороги не було. Тобто вона актуальна і сьогодні. І по якості, да, за 15 років верхній шар треба змінити, зрізати і покласти новий, але вона не розповзлась, як кажуть, на болоті вона стоять не буде. І багато-багато інших загроз, які нам, як кажуть, песимісти вказували на те, що це не дасть можливість побудувати. Дорога є. Я її не беру це на тільки свої заслуги. Звичайно, Яцуба і президент України, який дає доручення, і Укравто, точніше, міністр тоді Кірпа, який сам декілька разів приїжджав, щоб за такий короткий термін побудувати таку дорогу. Але це суттєво. Суттєво також. Я свою дипломну роботу робив на кафедрі архітектури і вивчив багато досвіду, як в містах Європи, да, скрізь є історичний центр, є де пішохідні вулиці, де можна просто пройтись, погуляти. В Дніпрі не було жодної бульварної частини, незважаючи на те, що на проспекті Карла Маркса була алея, але це не те, про що треба мріяти. Там можна було пройтись під ручку, але прийти з сім'єю, щоб діти десь погрались, хтось випив каву, а ти, може, пішов десь з кимось переговорив по роботі, не призначив, а дружина, може, пішла та щось купила. І так з'явився бульвар, який отримав назву Катеринославський. З дуже неприглядної частини, історичної частини міста, де була пожежна частина, де були стоянки, в маломальський грушливий навіть дощ, воно все затоплювалося. І ну, таке було неприглядне, позорне місто для Дніпра. І от тепер вдячний Вадиму Єрмалаєву, і він і зараз його продовжує розвивати. Потім Катеринославський бульвар, європейський бульвар. І він ще не завершений. Настане той час, коли буде брама, ще з часів Яшунського про неї говорили. Ну, був такий керівник архітектурно-планувальної майстерні в цивільпроєкті. Воно буде, і це буде грандіозно, коли вона дійде до набережної і під'єднається з пішохідною частиною нашої чудової набережної. Да й набережна є чудовим об'єктом, яка прикрасила і заговорила за місто, і де в якому місті України буває, про ваша набережна, да, вона стала знаковою. До речі, як вона будувалася? Частинами. У нас не було можливості будувати такий обсяг, там 10 кілометрів, да, тому розбивали на окремі частини. І головне, за що я вдячний інвесторам нашого міста, що всі об'єкти, які готувалися до Дня міста, вони готувалися за участі фінансової підтримки
інвесторів, всю бульварну частину, мережі ми перекладали, звичайно, а бульварну частину, що Європейського, що Катеринославського бульварів, фінансували інвестор. Я не розумію, як зараз от роблять підхідну частину на Короленка. Да. Я не говорю про те, що там як транспорт, ну, а от в частині того, що такі об'єкти раніше ми будували за рахунок тих, хто там торгує, хто там заробляє, хто хоче, щоб ця пішохідна частина була такою, щоб там було багато покупців. Ну, це вже інша справа. До дуже важливих об'єктів відношу об'їзну. І я скажу, що заїзд, правобережний заїзд на Південний міст, ми багато затратили зусиль для того, щоб знести, відселити приватне житло, щоб відкупити землю і віддати її під будівництво. Я вже не говорю, з'їзди з Кайдакського мосту. Два будинки ми побудували окремо, де то готувалися десятиріччя до нас. Потім при Миколі Івановичу Теркачу, коли він був губернатором, а Микола Антонович Швець міським головою, побудували частину від Кайдакського мосту до проспекту Свободи і навіть трамвайну кулю поклали. Кожне покоління якось розвивало цю інфраструктуру. Я вже думав, що ми перейшли за, як кажуть, точку неповернення, але, на жаль, 5 років стоїть зараз. Але для мене це дуже важливий об'єкт, який ми розпочали. Ну, одна із проблем, що не вдалося зробити, коли був міським головою, це 40% це не 60 і не 90. От ми на 40% побудували, а в нас, бачите, зупинились. Тому це важливий об'єкт. Ну, і багато що можна згадати з цього приводу, але я люблю говорити, що найбільше, з чим я горжусь, коли був міським головою, що в місті було спокійно. Це єдине місто, де Київський патріархат чи віруючі не захоплювали церкви. Вони ходили і один, і інший патріархат, і до мене в міську раду. І я їм допомагав і тим, і іншим. І люди це відчувають. Коли будувались храми православної церкви, тоді ж почалось відродження і правда, тут також православна вірменська церква. Культурний центр, ну, єврейський культурний центр біля синагоги, і синагогу ми допомагали їм. Навіть зносили деякі свої будівлі для того, щоб вони розвивалися. Тобто в нас перестали говорити меншини, національні меншини. А в нас почали говорити, що це вірменська громада, це грузинська громада, це там німецька, грецька, і на День міста вони всі приходили з своїми прапорами, своїми культурними якимись подарунками. Та навіть готували, десь отримували місто, готували свої національні блюда, але вони всі приходили як українці. І в нас не було того протистояння, яке було навіть в Дніпрі, коли на події Карабаху і вірмени, і азербайджанці, які приїхали до нас, і тут стало їх місце проживання, да, рідне місто, і вони не були такі мирні і не відносились один до одного. Нам вдалося знайти порозуміння, і тим, і іншим допомагали, і вони, навіть їх діти, пішли в одну школу, в другу школу, так, щоб, ну, щоб забули, що ця ворожнеча історична вона може бути там, але вони тут, українці, живуть в Дніпрі, тому це не повинно бути. Найважливіше для мене, що ніхто не очікував ні від кого якогось удару чи якоїсь біди. Це важливіше любих інфраструктурних об'єктів. І все-таки я не можу не згадати про центральний міст, скандальна реконструкція. Ваша позиція з цього приводу? Чи потрібно було взагалі братися за цю роботу? Ну, я не знаю, чому Зубарєв сказав, що на мосту ніколи нічого такого не робили. Якщо пам'ятаєте, за менше ніж 2 місяці коштами в 4,5 мільйони гривень
Ми робили там ремонт, і на такому об'єкті асфальтове покриття і ті шви деформаційні, які в той час були оновлені і батичні, вони виконали свою функцію і стояли. Я не маю всіх документів для того, щоб робити вчасно чи не вчасно, але є фахівці, які за це відповідають. Тому я вважаю, що правильно зробили, тому що там дві балки були 100% аварійні. Ми досліджували конструкції раніше. Ми знали, що вони вже знизу там були травмовані, як кажуть, і їх до них, але ще можна було. Не було ще таких коштів тоді, щоб робити цю роботу. Ми зробили, як кажуть, такий поточний ремонт. Зараз капітальний. Те, що зробили молодці, довго чи недовго, не мені судити. Ну, оскільки замовник відповідає за якість, ціну, підрядну організацію, то хай міський голова підводить підсумки. Але з приводу того, що міст був міський, він був легкий, красивий, міський міст. Зараз він більше похожий на промисловий об'єкт, тому що що деформаційні шви бетонні, це таких мостів з м'якими деформаційними швами дуже багато в Україні, вони в Польщі. В ці радянські часи, коли почали будувати з попередньо напряженою арматурою балки. Таких мостів багато і в Києві, і на них ніхто не переробив на жорсткий деформаційний шов. Це вже інше питання. Їздить людям краще, стало гірше, дик-дик-дик-дик, це є чи його немає. Це різні питання, але те, що міст перестав бути аварійним, це дуже добре. Іван Іванович, питання до вас, власне, як до будівельника за фахом. Що треба зробити в місті з вашої точки зору, з точки зору містобудування, з точки зору архітектури? Одного мене питати це мало, треба розмовляти з людьми, але те є те, що зараз уже відкладати не можна. Перше, що б я зараз робив, ще декілька років тому почав би, це друга черга метрополітену. Коли ми, це також одна із моїх помилок, що ми пізно зрозуміли, що держава не допоможе будувати метрополітен, і ми почали займатися кредитом, і майже дійшли до кінцевої точки, що повинні були отримати, і потім так склалися обставини, знову ж завдяки губернатору тоді і президенту України, коли держава взяла на себе повернення кредиту, а обслуговування міста. Це треба було починати раніше робити. Але ми знаємо 100%, що добудова першої черги, вона зніме проблему некрасивий центр. Да? Будівельні майданчики роками, люди перестали вірити, що можна добудувати. Да. Вони трошки покращать економіку цього транспорту, але вона знімає проблему дотаційності. Треба буде платити дуже багато з міського бюджету для того, щоб утримати цей метрополітен. А ми ж робили його як окупний, і австрійська компанія, яка була по тендеру тоді запрошена на розробку ТЕО, запрошена банком реконструкції розвитку, який довіряє компанії, яка робила ці всі висновки, по залізниці можна зробити недорого, швидко. І ми цим займались, і всі прорахунки ці всі є, і в те вони викладені, щоб пересісти на другу гілку, будемо так говорити, від Ігирині через Мерехтсонський міст, на 6 станцій, включаючи і Південний вокзал на Перемозі житлового масиву, ну, на всьому протязі, і до станції, яка на Тополі, там треба було підвозити автобусом до цієї станції, але потім можна було прозивати як третю чергу, зайти з Сокола і мілкої глибини прокласти вже з тієї далі. На жаль, проєктна документація не розробляється, а турки, які зараз тут працюють, вони були дуже потрібні для того, щоб зробити фахову документацію, щоб не
мати потім тих помилок, які маємо сьогодні, тому що ми вже знаємо, що в ті терміни, коли ми брали кредит, його вже не здадуть. Ну, пізніше почали, потім була війна, чи Революція Гідності, простояли неповинні міста, але і вже і те, що працювали на рік, відстали. Тобто, часу може трошки більше, але обов'язково треба зробити зараз проектно-кошторисну документацію, може тільки першу стадію, не розробляючи до детального планування, але треба робити обов'язково. Друге питання, воно вже є в генеральному плані, і зміни затверджували вже після того, як пішов, це площа, робоча площа за вокзалом. Дуже велика кількість земель в депресивному стані, воно вже по генеральному плану називається як землі громадського центру. Це дуже їх і багато, і який ще центр? Вокзал, центр, да? З іншого боку вокзал, також центр. Між набережною, яку туди дійти, да? І проспектом на 70 метрів переходу. Нова площа, і звідти і автобус, звідти і там і парковка, там все. А парадним з виходом на вокзал була вже ця площа, яку треба реконструювати, і правильно міський голова говорить. І я йому вдячний, що він не пішов не піддався на думку тих. Давайте зробимо, швидше зробимо, що залишили таку. Да, вони не зробили зараз, може зроблять там вони чи хтось інший, але вони зберегли можливість зробити цю площу парадною, але не робити документацію, робочу документацію на те, що вже є в генеральному плані, вони права не мають. Це треба робити сьогодні. Ще одне дуже важливе місто. Це місто починалося з Соборної площі. Більш історичнішого місця в нашому місті немає. Дивіться, площа між Преображенським собором і історичним музеєм. Колись там планували, робили всі напрацювання, чи скульптуру, там, чи символ, чи знак Андрія Прозваного. Є легенда така, що він бував на цій території. На Монастирському острові. Да, є ця легенда. А зараз, дивіться, будується станція метрополітену. Уже поставили прапор. Не знаю, з яким обґрунтуванням містобудівним, але вже поставили його. Там з'явився музей і актуальний музей АТО. А все, що відбувається там, яким воно буде, як ці клаптики зійдуться, що ж воно буде тоді? Хто про це зараз думає, чи знає, яким воно буде? Не знає ніхто, це точно знаю, тому що, як мінімум, скульптурного Андрія Прозваного, і багато займаюся і до цих пір, і сам про це турбуюсь. Дуже важливий містобудівний документ, який треба зробити найближчим часом. Ну і, звичайно, те, що я назвав, Кайдакський міст, чи з'їзд Кайдакського мосту, його треба завершувати, і там також треба принципово переробити під'їзди і все інше, тому що прямо поїде транзитний транспорт, не заїжджаючи туди на проспект Свободи, я називаю старі назви, там проспект Калініна, зараз Снігаяна. Не поїде туди транзитний транспорт, поїде прямо. А ми самі, дніпряни, з лівого берега на правий, до Південмашу, до вокзалу, з цього центру, як заїжджати, як поїдуть? Які з'їзди, які вулиці, з ким, як поєднати, щоб зробити зараз документацію, де було зрозуміло, сьогодні робить це, завтра інше, завтра ще щось. Тому таких завдань ще на поверхні також багато. І на мою думку, є всі можливості, і в тому числі фінансові, у міста для того, щоб цим сьогодні зайнятися. Я, по крайній мірі, деякі ці питання задавав міському голові, і він погодився, щось і робилося в цьому плані, якісь дослідження були, пленер проводився в частині об'єктів розвитку міста, та Соборна площа включалася в цей пленер, але, на жаль, навіть центральної площі, якою вона стане після того, як там з'явиться метрополітен, в пленері бачу, і були гарні
пропозицій в тому, щоб і спустити транспорт на нижній рівень і площу двох рівнів, тому що там Кернославських часів колектор з Львова, який не можна зараз зруйнувати, і запропоновано чудове рішення. Проект. Треба робити ці проекти. Що ж, Іван Іванович, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з міським головою Дніпра у 1999-2014 роках Іваном Куліченко. Не перемикайтесь. Зі святом, будьте щасливі.